Хай, ребят, саме з того свят, і сьогодні я, ребят, буду знімати відео про мурах. Зі мною сьогодні мій брат Назар і брат Богдан. Привет, ребята. Привет, ребята. І сьогодні, ребята, ми максимум маємо бути спортсменами, кіберспортсменами в цій грі. У мене ця ігра є, то я пам'ятаю, як я тут грав. Да, а я ж вже теж колись грав в цю гру. Розкажи, що тут та де? Так, треба вийти з наружу, а там треба, треба построїти камеру. А ну дай. Камеру щоб ці гриби приносити. Листки, а листки роблять гриби, як, ребят. Там їхня одна. Бачу, вулика, там є одних. Квести тут. У мене якийсь великий левел сказати. О, все робочі. Робочий треба возможно. Колонія. О, ось колонія, ребята. Давайте построим за 15. Все, отлично. Теперь мы будем искать еду камерам, понятно? И видите, і потім в тебе буде такий штучка, щоб ти носив їду. Все, улучшение завершено, ребят. Все, ребят, я вылез на волю. Вы должны быть осторожными. Теперь вы ще Ага, лист, ребят. Тут треба найти лист. Окей. Я бачу. Все, ребят. Так, продовження. Зараз у нас буде технічний перерив. Ось, дивіться. Ось листок. Подожди. Опа. Потім сюди і тако. Вас наповняйте таке штучка і на листок. Квести, ребята, квести. Якась тут галочка, видно, щось тут. Подожди, я тобі ще раз скажу. Так, і все. неси в комору. Я колись грав цю гру. Не хавай зразу, бо тебе не треба. Це бросить. Мурахи треба. Хорошо, тепер брось. Йди в комору і там зайдеш. Я вже щось трохи пам'ятаю, бо я грав це, і тут треба отакого. І як я пам'ятаю, тут будуть такі гриби. По одному аж будуть, а треба їх 50 взагалі. Все, і тепер треба піти. Королеві принести одного. Принеси йому. Бо зараз потім тут бувають смс-очки всякі. Так, ребят. Все. А, і треба гриба принести. А вона потім таку какашку виросте, а потім мураха появиться. Вибрати. Оце. Взяти. Все. Все, так. Тебе Все. І побачиш, буде, подивись до кінця. Це смішно вже. Тоді, тому що я це не бачив. Нажри. Подивися, я це не зразу. Як воно... Опа, пукалка, я сидив, пукалка. Видите, ребят, липук. Все, і ще треба гриба. Угу. Соціум, ребят. Тут що можна грати по сіті? Можна тут по сіті грати аж 10 рами. Тут треба 50 гімнастиків. Короче, ребята, я тут розбираюся, ще сам не поняв, що це тут і до чого. Так що в коментарях напишіть, що я нуб. Давайте зараз ми одного відправимо, щоб збирав нам листя. Так, ми будемо... Так, ребята, поки що я замість шляпки. Йому треба тут зробити всяку всячину. Піди зараз. Так, ребята, і нам буде допомагати наш... Там павук, кстати, ти бачив? Да, я вже бачив, він з одного удару вирубає. Серйозно? Угу. Я до нього 2 рази прилітав і в мене вбивав, раді Бога, здохнув. Де наш літить, блін, язик. Настроя, де ще один? Чи не вилазь, подожди. Ребята, зараз, подожди, тримай всяко. Я йому там допомагаю. Кстати,
Так, давайте ми робочих понаймаємо. Отак, щоб один хай буде. Все, отлично. Короче, все, погнали. Ребята, Назара... О, я Назару роблю поки. Да, ми тут, кстати, все граємо всі троє. Мій поки що сів і заряджається. Коротше, тут ще буде комора павуків. А стільки воно там стоїть? 25 лапок, ребят. Це дуже багато, їх нелегко. Це ж паука. Серйозно? Ці лапи треба з пауківчики добувати і все. Або з комах. Я ще підійшов до павука. Попробуй. Я в нього знак оклику появився. Раді Бога не ліп, бо не завалить. Підійди, ти що не відрожишся. І ти подивишся, що буде. Та ні, то я тебе знаю, що мені знімуть же все. Так, зараз, давай, ну. Грибів дам, а гриби це ось. Так, ребят, давайте. Королеві. А потім короля взагалі їсти не хоче йому. Я кажу, давай їсти, а ні, дульки. Відео має будуть по 10 минут, но мені кажется, що я, ребят, частей 20 по цій грі запилю. Ще й добрячих 20. Ребят, теж скачуйте цю ігру. Ігра класна. Да, просто від мене респект. І від мене респект. І від мене. Коротше, ребята, і ми свої ці Все, робочі. зробіть. Коментарі, напишіть Да, які напишіть. ваші ніки. А ти статті напишеш в коментарях? Да. Ну я подивлюсь, так що, ребята, якщо ви хочете, що Богдан чи напише, чи ні, так що обов'язково сходьте. Не дура, я взагалі нік написав, на що мені здався. Network Pro 7 якийсь, як Назар. Так, Назар, Ну, що ж я, ребята, хочу сказати, тут поиск, тут є лучші бонус. Ребята, мені кажуть, що тут можна грати по сіті. Тут взагалі можна посітити, і тут ми нічим, взагалі можна сратися. Ребят, коротше, дуже класна ігра. Но менше все залагало. Ребят, подождіть. Ребята, не повірте, я такий виключаю і все прогружається. Виключаю запись. Так, ребят, продовження, все отглючилось. Єлі Боже. Коротше, я там зробив Святослав, щоб його ті робили комахи теж листки ті тащали. Дивіться, бачите? На масі. Я взагалі не знав, як це треба робити. Потім як буде 50, там все, вона не захоче їсти. Ще вона така, треба іншу робити. Лапи якісь тут. Так, ми зараз йдемо в колонію, що тут можна. Отут там можна. О, оцю треба зробити. Я пам'ятаю. За одну лапу. Це давай зробимо перше. Так. На 30 секунд достаточно. Листки великі. Подожди. А, 13 грибів, а у нас 7. А, просто я все... Так, зараз... Королеві. Да, просто я все королеві даю. Опять. Дивіться, ребята, тут появився обзор. Тут можна дивитися, що тут твориться. Угу. Треба вже стільки цих грибів. 9. Давай, І ти теж поможи. Ні, наш, хай не работають. Я буду сюди. Все, ребят, я поставив на переработку. Це буде 10 минут. А ребят, що взагалі, як прийшов в цю гру, що ще пшати нічого не шарю. Там бери гриби, може король. Там ще треба більше грибів. Ну так. Є один греб, ось написано. Улучшення звершено. Треба одні листки збирати, а вони дуже далеко знаходяться. Коло тих вуликів. Ну як далеко? Коло вулика
виходить аж. Так, давайте зараз ми половину на це відправимо. Все, отако хай. Один хай носить листки, бо я не знаю, на що нам листки. Ні, а вони більше бабок дають, як В те. натурі? Вони зразу на 2, бо я не того, що не робив. Тут 10 темів дають. Чат бонус поїзд. Короче, клани тут дубу. Ой, це що за чел? Ребят, а дайте мені? Алло, ребят. Він наче не сховав прикол. Ребят, а на цьому вже перша серія підходить к кінцю. Звісно ж, ставте. Завтра ожидайте другу серію з нами. Да. Ребята, та навіть сьогодні вже ожидайте нову серію. Ще може сьогодні знімемо. Давай сьогодні через пару, десь пообідаємо і другу знімемо. Ребята, Повечеряємо. повечерям, пождіть пару минут, а це до вас прийде секунда. Да. Да. Всім пока. Пока.